Унікальний безпілотник для української армії. Івано-Франківські авіамоделісти зібрали літальний апарат, який фіксуватиме ворогів з неба. Авіалюбителі кажуть, це незамінна річ для розвідувальних операцій. Вартість такого агрегату майже 4 тисячі доларів. Гроші на його запчастини збирали усім містом, а подарувати вирішили спецпідрозділу міліції, що готується до виїзду у зону АТО. Далі наші регіональні журналісти. Авіамоделісти Тарас та Володимир майже за тиждень зібрали ось такого безпілотника – спресованого пінопласту та кількох пластмасових елементів. Це Skywalker X8, але хлопці його називають по-іншому. Смерть окупантам, смерть ворогам. Патріотично якось потрібно, оскільки це річ не для забавок. Раніше юні авіамоделісти робили лише навчальні макети, та й то задля розваги. Цей чорнокрилий красень – перший літальний апарат, якого застосують практично. До цих тяжких часів в нас в країні була простою розвагою, видом спорту, простим хобі. Звичайно ж, ми могли там знімати, приклеювати там мобільні телефони, знімати, просто побачити місцевість, який в нас красивий краєвид. А зараз це є річ, яка сильно допомагає в нашій країні. Аби перевірити, чи підніметься Skywalker в повітря, його тестують посеред поля. Перша спроба і літальний апарат уже в небі. Цей безпілотник призначений для розвідування території. Він здіймається на понад 7 кілометрів у височинь. І там може знаходитися до 1,5 години. Керувати ним не обов'язково. Skywalker літає на автопілоті. Аналогів такому літальному апарату в Україні немає. Попри те, що зовні пластмаса, всередині професійне оптичне начиння. Він має можливість знімати в реальному часі зйомку 10-зумною камерою, тобто коли він наводить об'єкт, він може приблизити його і відразу отримати координати того місця, яке він знімає. Цей безпілотник – це фактично міні-комп'ютер. У ньому є мікрочіп, який на борту знаходиться. Вся інформація, яка пишеться на нього, зберігається на цьому мікрочіпі. Але так само в режимі онлайн передається на базову станцію. Авіалюбителі вирішили подарувати безпілотника спецроті міліції, що готуються до служби у зоні АТО. Та керувати ним бійцям поки не довіряють. Лише за допомогою комп'ютерної програми. Стабільно тримає. Я не хочу дивитися, бо реалі можна розбити. Я розумію, що це ігрушка. Тяжко в науці, легко в бою. Правоохоронець Андрій керувати безпілотником вчиться вперше. Утім, переконаний, такий літальний апарат міг би врятувати життя 7 його товаришів – колишніх беркутівців. Ті загинули у збитому терористами вертольоті під Волновахою. Якщо б був, наприклад, такий був безпілотник, можна було б цього обійти. Вилітає безпілотник, їде, дивиться, є система грати, є зенітки, там, тобто ліжна важка артилерія. І щоб хлопців просто тоді не збили. Тому це досить важлива річ. Аби освоїти безпілотник, у Андрія є ще кілька тижнів. За цей час авіалюбителі хочуть купити для Skywalker теплокамеру. Вона дозволить йому літати та фіксувати ворогів уночі. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова. Спеціально для ТВАЙ.